Доброго вечора, Наріман Бай. Чути нас? Так, доброго вечора. Наріман Бай, дуже багато говорили і писали у нас засоби масової інформації, показували, як кримські татари збирають допомогу для наших військовополонених. Чи дійшла допомога до них тепер вже в Москву і чи були якісь проблеми? Перше, я хочу сказати про те, що збирали допомогу не тільки кримські татари, збирали люди різних національностей, різних розповідань, дзвонили, пересилали гроші, віддавали особисто в руки. Декілька людей допомагали нам збирати і купувати ці речі, тому це така загальна наша допомога цим 24 хлопцям, їх родичам, які особисто не змогли це зробити. Ну, всі знають вже цю історію. В неділю рано вранці ми виїхали з Сімферополя двома автомобілями до Москви. Рано вранці в понеділок були вже біля слідчого ізолятору номер 2 так званого Лефортово. Там зустріли адвоката Миколу Полозова, який зараз з вами в студії перебуває. Він якраз намагався виконати свої обов'язки захисника. Нам допомагали прекрасні люди в Москві, це вже відомі журналісти, правозахисники, активісти, які неодноразово підтримували і Україну, і кримських татар, і взагалі принципи свободи і справедливості відстоюють в самій Росії. І за допомогою всього цього загалу людей нам вдалося добитися того, щоб хлопці отримали, як і належить звичайній людині, все необхідне, щоб почуватися себе і в полоні, як люди. Це і речі, це і їжа, і так далі, і так далі. І дуже важливо було те, що московські активісти передали їм особисті листи від родичів, які вони написали, були відфотографовані, розпечатані. І ми якраз в найближчому відділенні російської пошти відсилали разом з посилками і ці листи, і це дуже добре. Я, наскільки маю інформацію від, знову ж таки, наших друзів з Москви, хлопці отримали і пакети з їжею, і речі, і я думаю, що і листи також у них в руках. І ця вся ситуація продемонструвала не тільки дуже велику увагу до ситуації з українськими моряками, а і продемонструвала, що люди сьогодні готові, не зважаючи ні на що, відстоювати принципи свободи, справедливості і права. І от ця така почалася дуже спонтанна акція і бажання, воно переросло в щось більше, і я думаю, щоб такі події відбувалися надалі, ми будемо докладати дуже багато зусиль.